На черговій апаратній нараді голови Сумської ОДА Миколи Клочка керівники управлінь відзвітували про діяльність та нагальні питання. Зокрема, увагу приділили і доцільності існування освітніх закладів інтернатного типу. Що обговорювали, розкаже Анастасія Островкова. У Сумській області налічується 19 загальноосвітніх інтернатних закладів. Проблеми існування та функціонування цих навчальних закладів стали головною темою обговорення для чиновників обласного рівня. Діти, які становляться діагноз попередньо з затримкою розвитку, то їх соціалізувати і надавати в інклюзивні класи, в інклюзивні групи в дошкільних закладах, тобто робити таку роботу. І при правильній корекції, при правильній роботі викладачів-дефектологів, то, звичайно, цей діагноз може змінитися і дитина може бути, скажімо, соціалізована в звичайному середовищі і бути в звичайних навчальних закладах. Голова облдержадміністрації наголосив, трапляються випадки, коли інтернати наповнюють штучно. Такі ситуації і мені відомі, на жаль, коли дитину приводять до психологів, вона щось десь відволіклася, їй просто одразу не відповіла на питання, їй вже дають діагноз, відправляють, тому що треба наповнювати заклади. Можновладці мають на меті реорганізувати заклади для дітей з розумовою затримкою у соціальні будинки та завершити реформацію до кінця 2024 року. Анастасія Островкова, Олександр Сорбат, новини СТС.